Спалах коронавірусу у психоневрологічному інтернаті Мукачева. Інфікувались один працівник установи та 25 підопічних. Пацієнти у задовільному стані. Ускладнень наразі не мають. Вони перебувають на обсервації у інтернаті. Медики працюють, щоб не допустити розповсюдження COVID-19 за межі закладу та дезінфікують його приміщення. Тим часом Мукачевська місцева прокуратура зареєструвала кримінальне провадження. Правоохоронці перевірять стан дотримання санітарних норм і правил щодо запобігання інфекційним хворобам у закладі. Всього ж у Мукачеві з початку епідемії на коронавірус захворіли 126 осіб, 69 – одужали. Інфекція потрапила всередину закладу, захворів один з працівників і, відповідно, маємо вогнище всередині цієї установи. Станом на тепер маємо 130 обстежених в цій установі і ще 50 тестів в роботі сьогодні близько обіду будуть результати. Всього працівників і підопічних в цій установі близько 230. І забезпечуємо обстеження протягом вчорашнього, сьогоднішнього дня всіх людей, які знаходяться в цій установі.